У гірському селі на Хущіні відремонтували дорогу на Закарпатті. в межах національної програми. Президента України велике будівництво продовжують оновлювати автошляхи. Так, протягом минулого року фахівці уклали новий асфальтобетон на дорозі регіонального значення Р 21 з сполученням долина Хуст. Одна з відремонтованих ділянок маршруту проходить через гірське село Майдан Хуського району. Завдяки якісному покриттю тепер Закарпаття і гості краю зможуть комфортно доїхати до ботанічної пам'ятки природи, урочища Голятин та заказника Грабовець. Попереду ще масштабніше оновлення дорожньої інфраструктури краю.